Максим Станіславчук працює водієм 10 років. Про новий реанімобіль каже. Нове є нове, машина нова, в гарному стані. Новий реанімобіль дозволяє транспортувати найменших пацієнтів, каже директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Додає, такого автомобіля у парку медзакладу не було. Дитина, яка важить 500 грам чи кілограм, недоношена, для неї в цьому автомобілі треба створити максимально комфортні умови. Не повинно бути жодної хитанини. Це необхідно і для медиків, і, безумовно, для дитини. І наш новий реанімобіль, до речі, передбачає навіть таку функцію, що виключається верхнє освітлення. Це говорить про те, що ми дбайливо ставимося до недоношених дітей. Бо якщо дитина народилася передчасно, то ми ж її впродовж тривалого часу повинні створити такі умови, подібні до утроби матері. Автомобіль оснащений сучасним обладнанням світових брендів, зазначає Наталя Зимак-Закутня. Транспортний кювез, авіатор американського виробництва, апарат ШВЛ швейцарського виробництва «Гамільтон», який дозволяє вентилювати дитину в 8 різних режимах. Те, як відбулось облаштування цього автомобіля, звичайно, воно нас теж дуже приємно здивувало, тому що воно ергономічне, у ньому є кондиціонер, є опалення, є відповідне освітлення, і наші лікарі, які вже посиділи в кабіні цього автомобіля, в салоні автомобіля, вони побачили, що все дуже розумно влаштовано. З міського бюджету на новий реанімобіль взяли 4,5 мільйони гривень, каже Хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Фактично сам автомобіль вартує трошки більше мільйона, але на більше ніж 3 мільйона – це все медичне обладнання. По суті, це навіть не автомобіль, це реально палата інтенсивної терапії для діток, які потребують неонатальної допомоги. За словами міського голови, наразі триває реконструкція приймального відділення дитячої міської лікарні. Вартість ремонтних робіт складає понад 18 мільйонів гривень. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.